фактично ці тендерні процедури, сподіваюся, будуть завершені вже в вересні місяці. Точної дати не можу сказати, адже це все залежить дійсно від тендерних процедур, але ми розраховуємо, що восени точно, я сподіваюся, це буде жовтень, нові автобуси підуть в ці мікрорайони. Як зазначив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, закупляють автобуси, адже жителі мікрорайонів Лезневе та Ружична скаржилися, що не вистачає транспорту, саме комунального. Фактично, ми зараз опрацюємо короткі маршрути. Короткі маршрути ми називаємо це Лезнево Староміська і так само Ружична Староміська. Як розповів заступник начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев, через карантин в громадському транспорті діють обмеження стосовно кількості пасажирів. Людям не вистачає сидячих місць. На сьогоднішній день віддалені мікрорайони обслуговують автобусні маршрути малої пасажиромісткості. Відповідно, є потреба, по-перше, це маломобільних груп населення, тобто і пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Всього планують придбати 9 автобусів, один з них курсуватиме за містом. Їх загальна вартість, за словами заступника начальника управління транспорту та зв'язку Сергія Шепурева, 29 мільйонів гривень. Для того, щоб не було в нас перешкод для пасажирів віддалених мікрорайонів, які в свій час не можуть попасти до транспортних засобів, передбачається введення в маршрутну мережу автобусів середнього класу. Зараз Ружичною не ходить комунальний транспорт, розповідає Сергій Шепурев. Маршрути обслуговують приватні перевізники. Ніна Кудла проживає у мікрорайоні Ружична. Каже, транспорту тут не вистачає. Пенсіонерам, то я по совісті треба поліклініку. Я не їду, бо неможливо, молоді люди їдуть. Ще один житель мікрорайону Ружична Андрій Літвин каже, на транспорт нарікань немає. Як на мене, то мені все влаштовує, тому що людей тут кінцева зупинка, тому місце завжди для мене є. Якщо далі проїхати, то з карантинними обмеженнями, то там людей виникає проблема з транспортом, тому що нема вже місць. Сергій Шепурев розповідає, один комунальний автобус курсує мікрорайоном Лезневе. Жителі цього мікрорайону розповідають. Я живу там аж далеко, кілометра півтора-два, а люди ще далі, і пожиліє там по 80 років, і більше ходять пішечки звідси, звісно, треба. Дальні лісні, я взагалі не знаю, як вони добираються зимою, потім снігам, потім було там потрібно, звичайно, з дітьми маленькими йдуть. Як зазначив Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови, у 2022 році для міста планують закупити в кредит і нові тролейбуси. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.